Долю Тернопільського аеропорту, недофінансування ремонтів доріг, проблеми відшкодування пільгових перевезень та вдосконалення сервісу на Укрзалізниці намагалися вирішити народні депутати України на виїзному засіданні комітету з питань транспорту. Після оглядин роботи місцевого транспорту обіцяли посприяти у запуску аеропорту. А от можливість збільшення коштів на ремонти доріг, кажуть, залежатиме від нових міністрів. В першу чергу народні обранці проінспектували ремонтні роботи ділянки дороги в напрямку Кременця. Тут вже відремонтували більше 2 кілометрів дорожнього покриття. Загальна вартість робіт на об'єкті становить 18 мільйонів гривень. З державного бюджету на ремонт доріг цього року Тернопільщина отримала рекордно малу суму коштів. В рази більше дали сусідам – Львівщині, Івано-Франківщині та Хмельницькому. Я бачу, ви дороги не хочете допомагати нам будувати? Ми хочемо. Він починає позовувати, він починає грузити, щоб потім не дати, а самі на Львів мільярд дали або два. Не знаю вашу методу. Якщо брати для порівняння 2016 рік, на даному етапі нам виділено 161 мільйон. Це на всі види робіт, що складає всього лиш 6,8% від потреби для доведення мережі доріг в нормальний експлуатаційний стан. Ми просимо вас підтримати нашу позицію відносно розподілу коштів, коли буде неупереджений, а об'єктивний підхід при розподілі бюджетних коштів на ремонт доріг. Коли не буде складатися ситуація так, що при розподілі доріг на Франківську область, де 2,5 тисячі кілометрів, виділятися 400 мільйонів гривень, а на Тернопільську область, який майже 5 тисяч кілометрів доріг, виділятиметься 70 мільйонів гривень. На наше запитання про такий розподіл голова комітету відповів багатообіцяюче. Ми надіємося, що сильна, потужна команда народних депутатів від Тернопільщини, а також спільно з депутатами від Львівщини, Франківщини, Галичини стануть доброю, сильною, потужною лобійською командою щодо залучення коштів першочергово на Західну Україну. Не міг залишитись поза увагою нардепів наш місцевий аеропорт. При тому, що сама адмінспоруда перебуває у вкрай поганому стані, взлітна смуга є абсолютно придатною для польотів, вважають депутати. Порахували, що для запуску роботи, окрім поновлення дозвольних сертифікатів, потрібно всього лише 85 тисяч гривень для відновлення освітлення взлітних смуг. Але для прикладу, щомісяця на зарплату працівникам аеропорту витрачають 70 тисяч гривень. 2 роки тому з обласного бюджету на аеропорт виділили 2,5 мільйони гривень, з яких не знайшлося коштів на таке освітлення. З відновленням сертифікатів у Міністерстві інфраструктури аеропорту обіцяли допомогти. А от управлінням керівництва аеропорту депутати зовсім не задоволені. Для нас дивно, що в минулому році з виділених коштів 2,5 мільйона, які були виділені з обласного бюджету, кошти були першочергово направлені не на ремонт даху, який протікає, і найважливіше, а це вже не питання центральної влади, Кабінету міністрів, а це питання господарського підходу керівництва аеропорту. В свою чергу народні депутати рекомендували Кабміну виділити для реконструкції Тернопільського аеропорту кошти, що закладені в державній цільовій програмі розвитку аеропортів. На наш скромний аеропорт, якби спрямували хоча б 50 мільйонів гривень, ми будемо за це вам вдячні. На засіданні комітету обговорили й питання відшкодування пільгових перевезень міському бюджету. На сьогодні держава боргує місту 13 мільйонів гривень. Для Тернополя це витрати в межах 40 мільйонів гривень в рік, а для держави це 2,2 мільярда гривень. Або ті кошти компенсуйте, або на рівні законодавства прийміть закон, що ви скасовуєте пільги, візьміть на себе цю відповідальність, і тоді місцева влада почне думати сама, яким чином кому ці пільги надавати. Аби вирішити ситуацію, що склалась, на комітеті пообіцяли, що готуватимуть законопроект щодо запровадження адресної грошової допомоги населенню замість існуючих на сьогодні пільг на проїзд. Окрім іншого, поважні гості пообіцяли покращення залізничного сполучення та сервісу на Укрзалізниці. Ми готові додати додаткові потяги. Ми розуміємо, в якому стані знаходиться сьогодні господарство пасажирське, його треба оновлювати, необхідно покращувати сервіс для пасажирів, і ми це готові робити. Усі рішення комітету мають винятково рекомендаційний характер. Остаточне погодження залежатиме від сприяння нового складу Кабінету міністрів України.